Привіт усім! Подивіться, яка крута мегастиня. Ось така блуза для дівчинки від бренду H&M. Це просто незамінна річ для літа, адже вона дуже стильна і легесенька. Бачите, аж просвічується матеріал, тобто однозначно не буде жарко, вона повітря не відчути на тілі. І маємо спереду класну накладну кишеньку. Покажу вам ззаду, дуже класний ніжний принт, дуже популярний у цьому кольорі, такий м'ятний колір. Маємо зручний ось такий комірець і спереду для зручності при одяганні планочка з вузочків. І маємо ось таку зав'язочку, можна собі зав'язувати або, наприклад, носити без неї. Зараз все подемонструю отак. Дуже класно, справді крута річ і важливо те, що вона якісна і для літа не буде жарко. Тому, друзі, що вдало вам до розвитку для вашої красуні, обов'язково заходьте на сайт ILOVE.UA у таблицю розмір вдалих покупок.